вам пропонуємо подивитися новини. І в студії вже є наша колега. Ольга Тимуляк. Уже є. Доброго ранку, Олю! Вітаю, колеги! Розкажи, ананас на Новий рік – це традиційна страва в тебе? Та, Святослава, ти знаєш, от дивлюся вашу програму і одразу згадала про прийдешні свята, бо ананас насправді асоціюється із Новим роком. Ну, але зараз можу розповісти глядачам про все головне, що сталося у Львові на цю мить, і ми готові розпочинати. На годиннику 7:30 ранку і ми розпочинаємо інформаційний день понеділка, 9 грудня. У студії Ольга Тимуляк. Більше тисячі людей у Львові напередодні вийшли на акцію «Збережи свою країну». Вона відбувалася на площі перед пам'ятником Шевченкові. Мітинг організували напередодні зустрічі у нормандському форматі і особистої зустрічі Володимира Зеленського із Володимиром Путіним, яка відбудеться сьогодні. Організатори акції – Комітет Майдану Львівщини, Рух опору капітуляції, громадська організація «Студентське братство Львівщини», громадський рух «Відсіч», громадський рух, громадський сектор Майдану Львова. Декілька вулиць у Львові сьогодні будуть без світла. Зокрема, вулиці Франка, Волоська, Корняк та Краківська, Кубійовича, Людкевича, Снопківська, Театральна, Руставелі, Болбочана, Конюшина, Жасминова, Ярова, Тральовського та Соломи. Це пов'язано із ремонтами електромережі, інформують у Львівобленерго. Світло вимкнуть о 9-й ранку, а увімкнути мають до 17-ї години. 17 пляшок колекційного вина конфіскували митники цієї неділі. Трапилось це у пункті пропуску «Краківець». Про це повідомляють у прес-службі Галицької митниці. Елітний алкоголь намагалися перевезти без декларування. Серед колекційних напоїв – «Дон Периньйон». Вартість однієї пляшки такого вина – понад 30 тисяч гривень. Товар вилучили, справу скерують до суду. Львівський спортсмен здобув срібло на чемпіонаті Європи із боротьби самбо. Турнір тривав у Латвії. Львів'янин Семен Новосад, вихованець спортивної школи імені Кутенка, виступав у ваговій категорії до 66 кілограмів і виборов срібну нагороду. Збірна України на чемпіонаті здобула загалом 16 медалей, одну золоту, 9 срібних та 6 бронзових. У командній першості українські хлопці здобули бронзу, а дівчата – срібло. Усього ж Україну у ризі представляли 20 спортсменів. А львів'янин Даниїл Замирило став чемпіоном України із боксу серед молоді. Про це повідомили у прес-службі обласного управління фізичної культури. У фінальному двобої у ваговій категорії 60 кілограмів Даниїл переміг Олега Лагуту із Києва. Також на цих змаганнях львів'яни здобули срібло Дмитро Ямнюк, а бронзу Яким Тимовєєв. І про погоду. Сьогодні на Львівщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду. Місцями пориви до 20 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Наступний випуск новин дивіться вже менше, ніж за півгодини. Далі в ефірі «Добрий ранок» і там ще багато цікавого.